37 яхт вийшли з французького міста Гавр у регіоні Нормандія. Вони беруть участь у регаті «Трансаж Аквабр» – кінцевий пункт Бразилія. Перегони повторюють так званий кавовий маршрут між Францією та Бразилією, яким колись ходили вантажні судна. За правилами регати, на кожному судні має бути по 2 члени екіпажу. Яхти змагаються в 4 категоріях – човни класу 40 завдовжки 12 метрів, багатокорпусні судна класу мульти-50, однокорпусні і мока, а також найбільші судна завдовжки 32 метри класу ультимейт. Відповідно, у перегонах буде 4 переможці. Команди перетнуть Атлантику і прибудуть до бразильського міста Сальвадор. Загалом вони подолають 8056 кілометрів. Організатори кажуть, що погодні умови цього разу сприятливі. Тобто переможці прибудуть до фінішу швидше, ніж попереднього разу. Тоді, щоб подолати трасу, знадобилося 12 днів і 17 годин. Регату проводять із 1993-го кожного непарного року.